Oh.
that hour I shall know naught of God. Lay me there to rest, then rise, rend your chains asunder, and with foeman's evil blood sprinkle freedom over. Then in that great family, a family new and free, do not forget, in kind, quiet words, to say a prayer for me. Thank you.
Проти того, що
Надихання і пішен поезії про Україну. І
останню хвилину його життя ім'ям Україна його уста. Відмираючи, він прохає похоронити його біля улюбленої матері, ріки рідної України, на високому березі Дніпра, який йдемо далеко з будь-якого кінця рідної землі. Таку чудову присвяту жінці написав татарський поет Халунджан Ібрагімов на пісню про великого пророка. Пам'ятаємо, що Шевченко, душа народу, писав єдинський. Ціле століття над Дніпровими ключами лунає заповіт, і в ньому різні покоління висловлюють своє. Але навіть тоді, коли його просто записали на пам'ятку, прокоментували перед Христом, він залишився плетотом одвічного джерела, вільною піснею та втомленою душі. І справді безсмертний заповіт Шевченко, Шевченка залишається і далі візією майбутнє української нації, вільної самостійної, яка житиме великою дружньою сім'єю та згадуватиме побіг великого пророка, так як він все прохав своїх живих і ненароджених земляків. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольної і нової, не забудьте пам'ятати, не злежте тим словом. C762PCP. Could you move your car, please? It's blocking the view. Наступні точки. Між жіночий хор Дніпрова з Бродфорту відспіває дві пісні. Садок вишневий колохати та перебендя ковза. Музика обидвох пісень М. Хайборовський. На тлі хору Рівнош декламує пан Олекса Слободу, доживе і наживе. On the next item, the girls' choir Дніпрова from Bradford will sing Evening Tide and the Kobzar Sings, music by M. Hyboronsky. Also, with the choir in the background, there will be a short recitation by Mr. Olexa Slobodu, The Living and the Dead.